Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. На травняневі свята українці зазвичай їдуть на природу. Дехто виїжджає з міста, а дехто залишається і відвідує парки та сквери. А в якому стані зараз знаходяться миколаївські зелені зони? Наскільки вони прибрані і яку шкоду наносить незбиране сміття нашій екології? Про це сьогодні поговоримо з нашими гостями. Тетяною Скибицькою, заступником начальника управління екології департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, та Олександром Брижатим, заступником директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, а також головою тендерного комітету. Вітаю вас у нашій студії. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете зателефонувати і поставити свої запитання нашим гостям. Телефон прямого ефіру 47-74-72. Отже, перше запитання. Скільки всього в Миколаєві є зелених зон, парків та скверів і скільки підпорядковується департаменту житлово-комунального господарства? Добрий вечір. Я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день в перечень рекреаційних зон входить 224 об'єкта. Вони приблизно составляють 1000 гектар. Закріплено непосередньо за департаментом ЖКХ 88 об'єктів, що составляє 185,6 гектар. Это прописано распоряжением еще 2014 года от 28 февраля. Есть объекты, которые обслуживают администрации районов, есть парки, которые находятся у нас в аренде, ну и есть парки, безусловно, которые обслуживаемые. На обслуживании департамента ЖКХ находятся 4 парка. А что это за парк? Это парк Победы, это парк юных героев, это парк спортивный и парк 61 коммунара. Они немножко поменяли название в связи с декоммунизацией. У нас поэтому парк Адмиралтейский он называется, ну и парк Пионерский, вот тут он переименован в парк юных героев. Взагалі, а чим конкретно займається ваше управління екології, які його основні функції? В управлінні екології, значить, у нас два відділи. Один відділ займається непосредственно екологією, тобто вони розробляють проєкти землеустройства, вони заказують, проводять інвентаризацію і ведуть капітальні ремонти, ну, контролюють проведення капітальних ремонтів скверів. Второй отдел – это отдел озеленения. Он занимается непосредственно тем, что обследует зеленые насаждения, составляет акты на снос деревьев. Также составляем технические задания на эти объекты, которые за нами закреплены. 88 проводим, готовим документацию на тендер для обслуживания последующих этих объектов подрядными организациями, которые участвуют в торгах и выигрывают торги через Прозоро. А взагалі, что было сделано за последний рік, особенно в озеленении? Ну вот у нас, значит, в 2015 году было разработано 5 проектов капитального ремонта, 5 скверов. Это сквер Комсомольский, он сейчас называется Спасский, сквер Шевченко, сквер Александрова и сквер Солдатов. Вот в прошлом году были выделены деньги, у нас вошел в капитальный ремонт сквер Солдата. На сегодняшний день выполнены работы уже на 79%, но нам еще необходимо дополнительное финансирование, чтобы завершить полностью капитальный его ремонт. А від початку цього року, можливо, щось вже посадили? Квіти, дерева, що саме? Ну, ми дерев'я не висаджували ще в цьому році. Ми навіть теж готуємо зараз технічне завдання на приобретення посадочного матеріалу. Просто по опиту 11 років ми звернули увагу, що приобретати саджанці, ну, це... Ну, это не, ну, нет будущего перспективы. Да, не экспектабельно, потому что, во-первых, они за ними следуют, ну, нужен долгий уход, большая затратная часть, это одно, второе, их уничтожают, поэтому мы пришли к тому, что начали практиковать высадку деревьев уже с комом земли. В прошлом году мы приобрели порядка 250 деревьев. Вы можете увидеть, на сквере Якорь мы высадили деревья с комом земли. Мы высадили также шаровидные акации в сквере Мангонариевском. По проспекту Мира мы высаживали деревья с комом земли, тополя. Также в сквере Чернобыльца мы высадили золотые ясени. Вот они уже имеют, на сегодняшний день они уже имеют вид. Поэтому мы приходим к тому, что лучше высаживать деревья с комом земли. Зазвичай третій тиждень, третя субота квітня – це Міжнародний день довкілля. По всій Україні проходили різноманітні акції, виходили люди на суботники. Ваше управління щось подібне робило?
Якісь акції організовували, щоб зібрати людей і допомогти, наприклад, прибрати якусь там зелену зону чи якийсь парк? Ні, ми самі участі не приймали, але у нас є така, ну, є така організація, як Індіго. Вона ежегодно, два рази в год і три рази в год проводить ці от суботники, там участвують спортсмени, ми всесторонні пытаемся їм допомогти, оказати содействие в той же організації вивозу мусора, уборки, предоставлення інвентаря, ми оказуємо допомогу. Ну, в цьому році ми не приймали участь. Я зрозуміла. В нас, до речі, є фотографії з спортивна школа «Комунарівець» прибрала навколо себе, і взагалі спортивна спільнота прибрала територію біля своїх спортивних закладів, скажімо так. Як це відбувалося? Прошу на екран. Взагалі, як часто спортсмени беруть участь у таких заходах, якщо ви знаєте, наприклад? Вот, я же говорю, не в прошлом году у нас проводилось, 4 раза проходила эта акция, и они и 2 раза осенью, 2 раза весной, они принимают самое активное участие. Mm-hmm. Спортсмены, дети с удовольствием принимают участие и убирают город. Я зрозуміла. А взагалі, хто має займатися прибранням міста? Ваші співробітники, тобто співробітники департаменту, або ж все ж таки це якісь підрядні організації? І як розподіляється це все? Обслуговуванням зелених зон у нас займаються непосередньо підрядчики, які участвують в торгах і виграють торги. Ми з ними заключаємо договор, і вони проводять роботу не тільки по санітарній очистці, але й по уходу за зеленими насадженнями. Це і полив деревьев, це і рози, це і кустарники, стрижка кустарників, викашування трави. Входять повністю весь комплекс робот по уходу за об'єктом благоустройства. У нас заходять фірми-підрядчики. Таке запитання. Дуже багато в інтернеті, у соціальній мережі Facebook, дуже багато було фотографій, постів щодо того, що не прибрані території. Чия це помилка? От вже потеплішало, вже травичка, все зелене, але є дуже захаращені такі ділянки. Хто за це відповідальний? Підрядник все ж таки. Ну, я с вами не совсем соглашусь, подрядник, потому что у нас есть объекты, которые на сегодняшний день еще не имеют подрядчика. Мы еще не определили подрядчика. Но там, где у нас подрядчик зашел, вы можете уже на сегодняшний день видеть, что там у нас выкашивается, у нас проводятся работы по санитарной очистке, по уборке урн, по подготовке фонтанов к запуску. Там, где у нас состоялись торги, мы определили подрядчика, на сегодняшний день там работы выполняются. А таке ще запитання. Де ще немає підрядників? Де було сміття, де активісти, небайдужі люди прибирали? Як я розумію, це не одного дня, не одного тижня навіть сміття. Як це сміття впливає на екологію нашого міста? Оце зимове сміття, яке лежало там вже дуже довго. Ну, после зимы, в принципе, у нас подрядчики до 1 апреля еще обслуживали объекты, поэтому, в принципе, к 1 апреля у нас объекты были убраны до начала вот весенних, вот именно апреля месяца. По возможности даже открыты лунки, подготовлены деревья для полива, кустарники. Но с 1 апреля действительно у нас остался без подрядчика. Это парк Победы, это 68 десантников, это бульвар Флотский, сквер возле облдержадминистрации, это у нас Аркасовский сквер и сквер Пушкина. Вот эти вот у нас объекты остались на сегодняшний день без подрядчика. Но я думаю, что это вопрос буквально недели. Надеемся, что наши участники торгов смогут правильно подготовить документы, зайти на торги, и мы уже определим тогда победителя. Щодо тендерів, пане Олександре, взагалі, як формується оцей тендер на будь-яку роботу, ну і, зокрема, на прибрання певної території? Як це все формується і які труднощі виникають на даний час у цьому напрямку? Формируется любой тендер на основании, как и было ранее сказано, технического задания, которое готовит профильное управление, в данном случае это управление экологии. Далее рассматривается условия проведения тендера и требования к участникам, в зависимости от того, какое задание есть, либо там покос травы, либо же высадка деревьев, либо же какие-то другие вопросы.
обсуждается на тендерном комитете, определяются квалификационные критерии к участникам. После этого заявки формируются и публикуются в системе на электронной площадке «Прозора». И дальше уже ожидаем на первом этапе вопросов от возможных участников. И после этого проходит сам торг. Я зрозуміла. Таке запитання. Пані Тетяна сказала, що якраз центр міста поки не має переможця тендеру. Чому? Які причини? В чому там заключалися такі, так би мовити, підводні камені? Чому досі немає підрядника там? Ну, візьмемо, к примеру, площадь Соборна. Перший раз тендерним комітетом був отработаний цей вопрос, соответственно, і була опублікована закупка на площадке «Прозора». Но у нас не было участников. Как далее оказалось, у самих участников была допущена ошибка и неправильно посчитана ожидаемая стоимость торга. Так как перечень работ, который предусматривался по этому торгу, был больше, чем стоимость этих работ. Пересмотрели техническое задание, учли те моменты, которые были связаны с работой с грунтом и опубликовали по новой. Но по некоторым торгам у нас участвует меньше двух участников. Если принимают участие меньше двух участников, то, соответственно, торг не состоялся. И в случае, если у нас дважды не состоялся торг при наличии меньше двух участников, либо при их отсутствии, дальше есть возможность проводить уже переговорную процедуру, то бишь выбирать непосредственно подрядчиков на основании тех документов, которые у нас есть, либо же каких-то предложений, которые будут поступать от подрядчиков. Тобто така сама ситуація склалася, як я розумію, і з Флотським бульваром, і з парком Шевченко, Пушкіна. Пушкина. То есть у нас по четырем объектам торги были, и в некоторых торгах принимало участие два участника, в некоторых принимало участие три участника. Однако из-за того, что не были подготовлены всеми правильные документы, то тендерным комитетом все участники по каждому из этих торгов были отклонены, и по новой опубликована закупка на системе электронных закупок «Прозора». По даним сьогодні, ну на сьогодні, завтра по чотирьом об'єктам у нас состоїться аукціон, і по итогам этого аукціону комітет уже буде розглядати документи, які подали учасники, і вибирати победителя. Тобто на завтра у нас уже буде розуміння, хто у нас, який із подрядчиків стане не учасником, а победителем, і з ким уже в дальнейшем по процедурі ми будемо заключати договір. Якщо не секрет, хто саме? Як я розумію, підрядників в Миколаєві не дуже багато. І тобто там вже є основне коло підрядників, які постійно працюють з департаментом. Хто саме, якщо можна? На сьогодні, якщо ми подивимося і інші направлення, то у нас з'являються нові підрядчики, нові учасники, і по іншим направленням у нас є навіть учасники із Запоріжжя, але це не зв'язано з зеленими зонами. Тому тут ми поки не можемо сказати, хто це, так як ми це зможемо бачити тільки лише завтра, коли почнеться аукціон. По ітогам аукціону ми тільки зможемо вже бачити тих суб'єктів господарювання, які участвували в торгах. Тобто навіть ми не маємо доступу до цієї інформації, поки не закінчиться сам торг, и система не определит сама первого участника, который дал самую низкую цену. То есть в будь-якому випадку найнижча цена перемагає? Изначально да, а дальше уже тендерный комитет начинает работу и рассматривает пакет документов, насколько документы, которые предоставил нам участник, соответствуют нашим квалификационным требованиям. И уже на основании этого тендерный комитет принимает решение. Наскільки заключается договор с переможцем? До конца текущего года. Тобто до 31 грудня? Да. А потім новий тендер? Да, після цього новий тендер. Тобто в такому форматі кожного року відбувається? Да. Тобто всі договори, які заключаються на обслуговування, вони заключаються до кінця текущого року. Я зрозуміла. Пані Тетяно, таке запитання. Знову ж таки, мережа Фейсбук, бачила, що якісь вандали, не дуже добрі миколаївці, нещодавно повністю викосили новопосаджені тюльпани. Де це саме було, якщо ви знаєте, якщо ви в курсі? Так, звісно. Значить, це була акція под эгидой нашего директора гостиницы «Николаев». Ирина Владимировна проводила ее. Она высадила
там больше 1000 тюльпанов, не только там, еще в парке Победы. Она высадила на территории сквера защитников правопорядка, которые находятся на проспекте Центральном, пересечении улицы Садовой. В этих чашах она специально хотела показать городу и жильцам, как может действительно благоухать наш город, после, струпинувшись после долгой затяжной зимы, чтобы увидеть красоту наших цветов. И она высадила, привозила с Голландии специально эти сорта тюльпанов и высаживала их там. Ну, как вы видите, у нас умеют ценить то, что делают другие, к сожалению. Як я розумію, це считается не довольно, это не первый случай, когда у нас воруются цветы с клумб. Поэтому мы взяли за практику проводить высадку цветов в наших цветниках, летниках, после проводков. Потому что обычно у нас бывает зачастую, что мы на проводки видим наши цветы на клумбах и на могилах умерших, когда приезжаем на проводки на кладбище. Ничего себе. Да. Та же самая ситуация с деревьями, с кустарниками. Та же ситуация у нас с лавочками, урнами. Мы отремонтировали в прошлом году лавочки и урны в сквере Каштановом. На сегодняшний день мы туда выходим. Просто оторваны доски, даже скручены металлические основания этих лавочек. Урны снимаются, если они не могут вырвать их с опорами, они просто снимают эти корзины. И у нас торчат, ну, довольно-таки неприятный вид. Нічого, нічого собі. Таке запитання. Тобто, ваша особиста думка, що культура миколаївців бажає все ж таки кращого? Да. Що саме через миколаївців наше місто не може прославитись зеленими зонами і зонами відпочинку? Ну, конечно, мы со своей стороны пытаемся сделать все возможное, хотя у нас есть очень много задумок, очень много планов на развитие именно зеленых зон, потому что высадка деревьев проводилась в послевоенные годы, и действительно у нас изношены зеленые фонды, нужно менять как деревья и принимать во внимание, что у нас меняется климат, нужно постепенно проводить и замену деревьев более устойчивых к нашему климату. Но так как у нас действительно себя ведет молодежь, даже в некоторых случаях даже не молодежь, но уже зрелые люди в зрелом возрасте, они вырывают саженцы деревьев, они уничтожают кустарники, они ломают лавочки, урны уничтожают, еще чтобы не хотелось, вот есть что-то вот такое, хочется сделать что-то вот, Почкалово мы поставили, лавочки, урны, чтобы людям можно было гулять по бульварной части. Тоже на сегодняшний день мы видим тоже уничтоженные урны, разбитые лавочки, вырванные доски. Логическому объяснению я не могу найти. Вы сказали про дерева, які тепер в нашому теперішньому кліматі будуть краще проживатися. Які це саме дерева? Ну, це наші районірувані сорта, які вирощуються в нашому лісному господарстві. Ті ж берези, які сеянці висаджені, ті ж акації. Наш город білих акацій завжди називався. Тому акації, каштани, звісно, такі дерева, які не будуть нести вред здоров'ю людей, тому що, я ж говорю, помінявся дуже сильно клімат, люди почали дуже сильно реагувати на аллергены. А к аллергенным относятся деревья, которые в основном у них желтая пыльца. То есть это ольха, это береза, это платан. Многие считают, что тополь тоже является аллергенным, но у нас есть заключение официальное, что он не является аллергенным. Он просто раздражитель. И самое просто совпадение идет цветение разнотравья в период образования тополиного пуха. И вот этот тополиный пух, он разносит пыльцу вот этих трав на себе, поэтому многие тоже страдают от этого пуха и считают, что он аллергенный, хотя он не является аллергенным. Я зрозуміла. Таке запитання, повертаючись до прибирання території зелених зон Миколаєва, в Корабельному районі є стадіон, біля нього великий сквер. Колись ж був сквер, зараз там невелика кількість дерев залишилася. На чийому балансі він знаходиться? І хто відповідає взагалі за нього? За прибирання? Якщо мова йде непосередньо о парку Богоявленському, то він закріплений за адміністрацією Корабельного району.
Тобто, якщо там хтось щось знаходить, може безпосередньо звертатися у адміністрацію Корабельного району. А в інших районах, які саме парки за адміністраціями закріплені? Ну, я ж кажу ще раз, є рішення виконавчого комітету о закріпленні територій, там можна ознайомитися, ну, є на сайті, наші об'єкти всі прописані, можна теж з ними ознайомитися. У нас по центральному району 20 об'єктів закріплено, по Заводському району 18 і 13 по Інгульському району. В принципі, всі ці об'єкти вже знайомі постійно. Можна побачити наших підрядчиків, вони ходять в жилетках, і можна ознайомитися і одразу з підрядчиками, дати оцінку їх роботі. І ви бачите об'єкти, на яких працюють вони. Я зрозуміла. Я пропоную переглянути відеоматеріал про майбутнє, про презентацію проєкту «Сквер-меморіалу національних товариств», який планується розбити на вулиці Садовій між проспектом Центральним та Севастопольською. Прошу. Розробив проєкт студент Харківського національного університету будівництва та архітектури Кирило Хіврич. Сам хлопець родом з Миколаєва. Каже, над розробкою дизайну скверу працював близько року. Власне, суспільний простір, який стоїть якби комплексом ось. Все для проведення часу людей, власне, лавки. І там також присутній меморіал, але не в класичному розумінні, а у більш інноваційному, в якому я уявляю. А саме скляний куб, всередині якого планують розмістити макети зброї часів Другої світової. Остаточна вартість проєкту поки що невідома, але ініціатори благоустрою цієї ділянки кажуть, що кошторис вже складає понад мільйон гривень. Миколаїв у нас один із толерантніших та багатонаціональних міст України. Тому ідея до нас прийшла дуже швидко, та дякувати Богу нас підтримав Київ. Дуже багато суспільних організацій, також представники національних товариств. Виділили нам на все це чималу суму коштів. Хочу підкреслити, що даний проект буде побудований без якихось бюджетних коштів платників податків. Як повідомили розробники проекту, основна частина скверу меморіалу буде виконана з бетону. Інші елементи будуть виготовлені виключно з антивандальних матеріалів, які стійкі до різних погодних умов. Після презентації присутні мали змогу внести свої корективи в проект та отримати відповіді на запитання, що їх цікавлять. В принципі, це місце для спілкування, ну як я зрозумів. Для спілкування це. Не місце для тих, для якихось там мітингів. Я не розумію, ми не можемо змішати все разом. І ідея архітектора була просто як об'єднуючий майданчик для національностей. Я так зрозумів. І ну, задумка архітектора була, це просто як об'єднуюча площадка для національностей. Я правильно зрозумів? Совершенно верно. Після того, як проєкт остаточно узгодять, закласти перший елемент скверу меморіалу планують до Днів Європи, які почнуться з 19 травня. Будівництво планують завершити за рік. Тобто після закінчення будівництва сквер також перейде на баланс Департаменту житлово-комунального господарства. Я правильно розумію? Да. Як взагалі це буде відбуватися? Ну, на сьогоднішній день цю територію у нас обслуговує підрядчик, який виграв торги. Це проєкт «Будсервіс Юг», вони будуть його обслуговувати далі. До 31 декабря. На наступний рік ми проведемо очередні торги, хто зайде і буде победителем, буде продовжувати обслуговувати цю частину сквера. Я зрозуміла. Ну, і наостанок. Вже скоро-скоро розпочнуться травневі свята, тобто 4 святкових вихідних дня. Зараз більш-менш парки, сквери і зелені зони більш-менш чисті. Що буде після свята? Чи є вже якийсь план прибирання цих зон? Як було сказано і раніше, у нас на завтра будуть проведені торги, і ми побачимо победителів по 4 центральним зеленим зонам. И как следствие из вышесказанного уже будут, соответственно, отдельные подрядчики, которые будут заниматься уборкой этих парков и скверов. Я зрозуміла, в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в ефірі, прошу. Спасибо. Добрий вечір. Доброго вечора. У меня есть вопрос к представителю ЖКХ. Я фамилию не запомнила. Можно говорить такой вопрос, да? Алло. Так, будь ласка, мы вас слушаємо. Слушаете. Представителю ЖКХ у меня есть вопрос. Скажите, пожалуйста, сквер имени Макарова
на каком он балансе и кто его обслуживает? И когда вот это прекратится торговля вот этими креветками, рыбою, превратили его в какой-то не балаган, а сквер, который Макаров, покойный, царство ему небесное, чтоб мы отдыхали, бывшие работники Черноморского завода. Спасибо вам, извините, я после болезни плохо говорю. Просто ничего, сердце ничего. Обливается кровью, что творится в этом скверике. Спасибо большое. Значит, я могу ответить на вопрос. Значит, сквер имени Юрия Ивановича Макарова, он находится на балансе департамента ЖКХ. Мы также провели торги, там его обслуживает ФОП «Бутук». Там уборка проводится ежедневно, кроме воскресенья. У нас запланирована там еще установка лавочек, потому что те, которые есть на сегодняшний день, они уже пришли в негодность, мы хотим их заменить. Ну а вопрос торговли батутов и всего остального, к сожалению, у нас таких полномочий нет, но мы обратимся в администрацию Заводского района обязательно с этим вопросом, чтобы они провели там рейд и проверили наличие документов на какие-либо, ну, розширених документів на торговлю. Тобто, якщо наша містянка захоче звернутися, то звертатися не до вас, а одразу у міську адміністрацію. Насчет торговлі, на сьогодні по контролю за той же стихійною торговлею знаходяться у адміністрації районів і частично у ісполкома. Тобто, вони не відносяться к компетенції департаменту ЖКХ. Також це функція поліції. Тобто, служби райадміністрації і служби поліції можуть составляти адміністративні протоколи по одній статті, в тому числі стихійної торговлі. Я зрозуміла. Ну що ж, час нашої передачі сплив. Дякуємо, що завітали до нас. А я прощаюся з вами, шановні глядачі. Не забувайте прибирати зелені території після себе. І гарних і вдалих вихідних. На все добре.